Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці у Хмельницькому у ніч проти 6 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Зафіксовано одну дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. Патрульні зареєстрували 41 випадок порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 55 викликів. 8 малюків народились уночі в обласному центрі. З них 4 дівчинки та 4 хлопчики. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич. Найменша вага новонародженого – 3 кг 350 грамів. Найбільша – 3 кг 900 грамів. Тиждень міні-театрів триває в Сатановській об'єднаній тергромаді. Про це повідомила координатор проєкту Алла Дахновець. В рамках тижня міні-театрів до 11 листопада колективи гратимуть вистави в Іванківцях, Клиновому та Сатанові. Після завершення проєкту буде проведено конкурс та оголошено переможців. З 5 по 11 листопада 2018 року в рамках проєкту «Розвиток культури Сатанівської ОТГ» відбувається тиждень міні-театрів, в рамках якого буде 7 листопада, відбудеться в селі Іванківці будинку культури вистава «Наталка Полтавка», який буде грати аматорський дитячий колектив «Подоляночка». 8 листопада буде відбуватися в міському будинку культури дитячий колектив «Надзвруч» ставити вистава «Назар Стодоля». 9 листопада о 15 годині в селі Клинове, також в будинку культури, дитячий аматорський колектив «Криниченька» ставити вистави за двома зайцями, але дитяча. В неділю, 11 листопада, всі ці вистави, які протягом тижня показувалися в цих селах, Іванківцях, Клиновому та Сатанові, будуть представлені перед конкурсною комісією, де будуть проголошені їхні відповідні місця і будуть нагороджені призами. Академічний ансамбль пісні та танцю «Козаки Поділля» знову виступить з групою «Моторола». Про це повідомили керівники колективів Степан Дробіт та Сергій Присяжний. За їх словами, концерт – це повтор програми, яку вони спільно створили до фестивалю «Республіка». Тепер виконують її в обласній філармонії. Концерт відбудеться сьогодні о 18:30. Це буде повноцінний концерт двох колективів. Тобто перше відділення буде поділене на шматочок «Козаків», потім шматочок «Мотороли» з програмою «Чумаки». І вже друге відділення буде таке саме, фактично, як відбулося на фестивалі «Республіка» цього року. Тобто це буде повноцінний сет музичний, який буде складатися з виступів одночасно двох колективів. Це будуть класичні українські народні пісні, традиційні, сучасні пісні. Пісня «Республіки» пішли дуже хороші відгуки про цей концерт. І люди прийшли до нас на ювілей, побачили цю програму, їм сподобалося такий спільний продукт з «Моторолою». І ми вирішили цей продукт вже показати в таких філармонійних, на філармонійній сцені, на філармонійних можливостях. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!